Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Чернілівська сільська рада, яка налічує 6 сіл, виявила бажання приєднатись до Красилівської міської об'єднаної територіальної громади. Про це нам телефоном повідомила голова Чернілівської сільської ради Наталя Українець. За її словами, сьогодні о 15-й годині має відбутися сесія міської ради, де 36 депутатів будуть вирішувати, чи приєднається Чернілівська сільська рада до Красилівської міської об'єднаної територіальної громади. Наша кореспондентка Світлана Поробок наразі працює у селі Чернілівка. Подробиці вона розповість у наступних випусках новин. Радіодиктант єдності сьогодні за одним столом у приміщенні «Поділля Центр» писали представники різних національних громад, що проживають у Хмельницькому. Про це повідомила продюсерка Хмельницької філії Суспільного мовлення України Любов Тімкова. За її словами, «Поділля Центр» став однією із локацій, куди міг завітати будь-який бажаючий, аби доєднатись до написання диктанту єдності. Ми намагаємося комунікувати своїм глядачем і слухачем не лише через ефір, але стаючи ініціаторами саме таких культурних і просвітницьких подій. І я думаю, що написання диктанту єдності – це саме така подія, яка гуртує навколо цінностей просвітництва. Ну і думаю, що це ще й хороші емоції в компанії людей, які розділяють саме такі цінності. Зробили анонс події, що саме Хмельницька філія Суспільного мовника стане локацією, де можна буде написати диктант єдності усім бажаючим. Тому до нас зголосилися прийти представники національних меншин краю, за що ми їм вдячні. Ось, ну і знову ж таки долучилися і наші працівники. Нагадаю, сьогодні у День української писемності та мови на хвилях Українського радіо відбувся традиційний радіодиктант. Цьогоріч його назва – «Крила України». Тривав він 20 хвилин. Церкву, яка носить ім'я святого Нестора Солунського, освятили сьогодні на території військової частини, що дислокується у мікрорайоні Раково обласного центру. Про це повідомив офіцер командування військової частини А4239 Олексій Наконечний. За його словами, фундамент для будівництва церкви заклали ще у 2011-му. Основні ж роботи розпочались з кінця лютого цього року. Площа церкви – 80 квадратних метрів. Зараз на відео ви бачите, як відбувалось освячення церкви. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. З цього моменту вже храм буде освячений, і в ньому можна буде проводити послужіння, літургії, можна буде освячувати дітей, військовослужбовців і жителів мікрорайону, тому що храм не лише для жителів, для тих, хто служить військовій частині. Також люди з прилежних будинків і тих, хто проживає на території частини, можуть прийти і задовольнити там свої духовні потреби. Тобто це те, чого частина чекала дуже довго. Зараз в ньому понад 80 ікон, тобто храм розвивається. Ви бачите, гарний паркан. Поряд ще є плани збудувати місце для омивання і освячення, наприклад, води. Тобто в нас ще планів багато. 1460 метрів водогону із запланованих 1740 проклали на вулиці геологів вздовж хмельницьких речових ринків. Роботи з будівництва напірної каналізації та водогону розпочали всередині вересня. Їх вартість – 5 мільйонів гривень. Про це повідомив директор міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Віталій Кавун. Необхідно побудувати 1740 метрів мережі водопроводу з поліетиленових труб, поставити 34 колодязі та побудувати 424 метра напірної каналізації. На сьогодні вже побудовано 1420 метрів водопроводу, практично побудована вся каналізація, побудовано 26 колодязів. Вже освоєно практично 4 300 000 гривень. Тут йде фінансування з декількох джерел. Було виділено 1 750 000 було виділено з державного бюджету, з фонду соціально-економічного розвитку, виділено 2,5 мільйона коштів з міського бюджету і 700 000 гривень мали би профінансувати підприємці даних базарів. Не
неочікуване поділля. Під такою назвою у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва відкрилась виставка хмельницького фотографа Олександра Солинцова. Автор виставки представив 58 світлин з різних куточків Хмельниччини. За його словами, це роботи за останні 5 років, а приурочив її своєму ювілею – 65-річчю. Що цікавого побачили відвідувачі, на відкритті дізнавалась наша знімальна група. Він фотохудожник, такий художник, тому що не просто знімає, але обов'язково шукає потрібний ракурс, потрібно робить композицію. Обов'язково вишукує такі моменти, щоб було цікаво, і щоб не було ніби і проста фотографія, і нічим не зайнята, так би мовити, сучасними принадами, і в той же час була цікава. Так про роботи Олександра Солинцова говорить мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко. В різні пори року, в різний час дня, і в різних місцях, і долини, і розпадки, і річки, і трошечки єгірських пейзажів, і поля оброблені, і не оброблені. Це все є на цих фотографіях, і їх дуже цікаво розглядати, медитуючи, приходячи від краєвидів Олександра Солінцова до самих себе. Відвідувачка виставки Олена Бабенко каже, що не часто зустрічала у світлинах фотографів чоловіків таке бачення пейзажів. Виставка вражає взагалі таким ліризмом. Є місця, в яких ми вже бували, я бувала, але зараз зовсім іншими очами дивишся через оці фото. Це ніби таке віконце, яке відкриває цю красу заново. В основному експозиції автор представив південь Хмельниччини. Працював над знімками близько 6 років разом із колегами. Є місця, до яких фотографи повертались неодноразово. Цікаво і гарно, дуже красиво. Мені сподобалось, я не чекав. Тому моя виставка називається «Неочікуване поділля». Я не чекав, що така природа тут у нас. Вони десь загнані там на різки, затемнені. Тобто є виділено тільки те, що головне. Не можна сказати, що це чиста фотографія. Вона теж з якоюсь простою обробкою тут. Так як ми разом їздимо по нашій області, то і всі знімки, я знаю, де вони знімались, з якого ракурсу, з якої точки. Ми були в Івахнівці Чемеровецького району, Китайгород, Фурманівка напроти Китайгорода. Де ми ще були? Дуже цікаві міста у нас. Костянтин Жданов у роботах свого колеги відмітив, що така виставка стимулюватиме молодих фотографів до нових робіт, а туристів – до подорожі рідним краєм. Я дивлюсь на ці роботи, очі розбігаються. Багато цих місць я теж був графічно. Показана гра світла, дуже передається гарно настрій, поетичний пейзаж такий. А про виставку кажу, що неймовірно, і саме головне, вона залишиться в фондах нашого музею, і ми цьому дуже раді. Я вважаю, що ювілейна вдала. Переглянути неочікуване поділля Олександра Солинцова у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва можна до 3 грудня. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Пробігти кілометр разом із поліцейськими запрошують усіх бажаючих до Хмельницького парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана. Пробіг відбудеться 10 листопада у рамках акції «Біжимо разом». Її мета – пропаганда здорового способу життя. Про це повідомила поліцейський роти номер 1 управління патрульної поліції в місті Хмельницькому Світлана Курська. Учасники зможуть долучитись до спільної розминки та пробігу на дистанцію в 1 кілометр, після чого кожен зможе обрати собі продовження спортивної програми – важка атлетика або кросфіт. В цю суботу об 11 годині ранку в парку імені Чекмана буде відбуватися захід «Біжимо разом». В заході будуть брати участь патрульні поліцейські, а також інші силові структури міста Хмельницького. Також в даному заході можуть взяти участь інші жителі та громадяни нашого міста, які за активний та здоровий спосіб життя. Ми будемо в рамках даного проєкту бігти 1 кілометр. Після того, як ми пробіжимо його всі разом, будемо розташовані по локаціях. Кожен зможе себе спробувати в різних силових видах спорту. Також буде розділена локація окремо для діток. Це була остання інформація випуску. Побачимось!